Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі «Київ». Це програма «Столиця». З вами ведучий Сергій Дойко. Власне, як я анонсував перед початком нашої передачі, дуже резонансні і важливі теми ми будемо обговорювати в цій годині. Власне, вони так чи інакше або ж безпосередньо стосуються гуманітарної політики, гуманітарної сфери. Але певні події настільки резонансні і настільки б'ють, скажімо так, в, якщо хочете, в розуміння наше взагалі ситуації і якими мають бути реалії, воно дисонує просто з тим, як ми звикли сприймати ту чи іншу ситуацію. Наприклад, єдина церква є Українська православна церква Київського патріархату, храм єдиний, да, Української православної церкви Київського патріархату. І тут Московський обласний суд ухвалює рішення про знесення цього храму. Заборона меджлісу, наприклад. Потім затримання журналіста у Російській Федерації. Потім, наприклад, ситуація навколо запровадження візового режиму, а як же ж наші будуть себе почувати заробітчани у Російській Федерації, які, очевидно, продовжать туди їздити і заробляти там гроші. Отут купа виникає, тут менше навіть інформаційних приводів, ніж питань після цих інформаційних приводів виникає. От, власне, зараз будемо по ходу, так би мовити, розбиратися, що ми маємо і як ситуація буде розгортатися у майбутньому. Я із задоволенням вітаю гостя нашої студії, це Юрій Рубан, керівник головного департаменту з питань гуманітарної політики адміністрації президента України. Пане Юрію, доброго вечора. Доброго вечора. Дякую, що завітали. 223-09-71. Будь ласка, активно долучайтеся до нашої дискусії, ставте запитання, висловлюйте свою думку. Коли люди досвідчені, коли люди пройшли багато-багато етапів в своїй кар'єрі, я з ними своєрідно і спілкуюсь в цій студії. Я ставлю запитання, які неочікувані, які резонансні, які такі, знаєте, ну, можливо б, і не варто було б на деякі теми і говорити, але як мінімум цікаво чути відповіді таких людей. Ну, давайте не сьогодні день народження в Путіна, і офіційний Київ ніяк на це не відреагував. Ні, я ж не кажу, що це погано. Я кажу, чому не відреагував? Чи це правильно? Бо президент на зустрічах певних тиснув руку, да, президенту Російської Федерації, і потім критика лунала шалена, але мотивація була з боку адміністрації президента, що такий, ну, етикет, ні, скажімо. Є зобов'язуючий так. Протокол, так. І є протокол незобов'язуючий. Угу, угу. То, що там на зустрічах доводиться певні знаки, які засвідчують того, що ви фіксуєте такими символічними жестами свого візаві як партнера з переговорів. Це, власне кажучи, це такий дипломатичний протокол, це мова жестів. Так. Але є речі, які ви не зобов'язані робити, і, звичайно, наприклад, вітати чи не вітати лідера закордонної держави, це суверенний вибір, власне кажучи, президента кожної держави. Так. І в нашій ситуації ніхто ж не сподівається, що в ситуації російської агресії, яка не припиняється, в ситуації невиконання Росії своїх зобов'язань, яких вона взяла на себе в межах того ж самого мінського процесу, яких завгодно, в ситуації грубого порушення Росії своїх зобов'язань по відношенню до України, ми ж не сподівалися, що українські посадові особи будуть бажати там комусь у Кремлі і далі йти цим курсом, і дай Боже вам здоров'я і довгих літ життя. Це теж було б якось абсурдом. Ну, логічно, так. Тому давайте розрізняти один протокол і інші речі. Тобто це в даному випадку, звичайно, що ми... У нас веде Росія розв'язала проти нас гібридну війну, Росія здійснила анексію Криму. І, звичайно, що про нормалізацію ситуації, коли там лідера Росії можна буде щиро вітати там і бажати, і бажати щось, я думаю, що до цього... Я думаю, що до цього ще дуже далеко. Зрозуміло. А тепер якраз про деякі підстави, чому цього не було зроблено, і логіка, чому це абсолютно природно і виглядає. От ситуація з рішенням Московського обласного суду, да, знести Свято-Троїцький храм Богородської єпархії, який є єдиним, наголошую, храмом Української православної церкви Київського патріархату на території Росії. Власне, цю тему озвучив під час засідання парламенту Віктор Єленський, він народний депутат України від Народного фронту. Давайте послухаємо, що ж сказав народний депутат, і далі на цю тему поговоримо. Прошу, будь ласка.
Я хочу зробити заяву про злочин. Про злочин проти духовних основ людини, про злочин проти людської гідності. Вперше за останні 30 років на планеті Земля готуються знести православний храм. Знести, тому що український. Знести, тому що люди, які моляться в цьому храмі, вірять в Ісуса Христа і сповідують православну віру, а не покруч руського міра. Це відбувається в місті Ногінськ Московської області. Ті віруючі, які хотіли захистити свій храм, їх адвокат піддаються нагінкам, в адвоката стріляють, людей визискують, б'ють, мордують. Це відбувається тоді, коли в Криму, на Донбасі, на окупованих територіях вбивають мусульман, викрадають протестантів, б'ють, викрадають і мордують, закопують в братські могили тих, хто не хоче бути з московським патріархатом. Отака ситуація, пане Юрію, в нас підказують вже глядач. З'явився, давайте послухаємо, а далі на цю тему і на відреагуємо на те, що скаже наш шановний глядач. Прошу, будь ласка. Ці собачі хочуть знести наш храм в Росії, то ми повинні зараз цих попіків русіш. Негайно вже в Росії, це шпигуни. Це повністю шпигуни, оце настоящі шпигуни, розумієте? А ці храмики, що вони по полісадникам побудували, все зруйнувати. Таке залишити там, де старовинні буде храм, який треба 100 разів пересвятити, щоб завести туди українське, українську церкву. Чуєте чи ні? Да, ми то чуємо прекрасно, от тільки ви якось так все зруйнувати. Ну, ми вашу позицію зрозуміли. Пане Юрію, прошу, будь ласка. Дякую. Може, вам дали якісь, все ж таки, правда, все руйнувати? Спочатку почнемо з того, що відбувається в Росії. Хочу ще раз нагадати телеглядачам те, що, я думаю, вони знають. Починавши з 1900, уже останні 3 роки в Росії ведеться просто відкрита, нічим не прихована війна проти всього українського. Угу. В основі її лежить знаменита заява Путіна, ідеологічне підведення до цього, що русські і українці – один народ. Іншими словами, той, хто відрізняється від росіянина мовою, вірою, ще чимсь, він є неправильним, він є, як вони кажуть, бандеровцем, хунтою і так далі, і так далі. Під цим, підводячи під цю ідеологію, знищуються українські культурні осередки. Історія з українським культурним центром в Москві, вона тягнеться вже кілька років, так. І зрозуміло, про що йде мова. Так. Мова йде про фактичне блокування і намагання просто розправитися з ним. Проти директора української бібліотеки порушена кримінальна справа тільки за те, що там, ну, по суті, в тій бібліотеці українські книжки і все. Це... А які там мають бути книжки, ну, правда? Я ж кажу, так, це так. Саме відбувається з єдиною, справді, одною єдиною церквою, яка там у Підмосков'ї, і знов тут про що йде мова? Мова йде про те, що Росія, в Росії відбувається зрощення і те, що вони називають там симфонією, тобто зрощення Російської православної церкви з силовими структурами і взагалі з російською владою. У Росії будується одна єдина державна церква, про яку ще не даремно ще в минулому столітті один філософ сказав, що ця церква спочатку руська, а потім православна, а тільки потім уже церква. Тому воно таке, воно ще з давніх-давніх часів, там воно було на службі колись, той Сінод був державними чиновниками в Російській імперії, і зараз там відбувається щось подібне. І результат є такий, що все, що не, так, не русське православ'я, все там знищується. Мова ж йде, це ж ми говоримо про те, що нам більше болить, але ми не винятки, нищиться
так само, от ви згадували про знищення кримського меджлісу, про заборону його, про знищення культурної активності кримських татар. Якщо мова йде про церковне життя, то переслідуються і церковні осередки православні, які поза межами оцього російського православ'я, там же є там незалежні православні, там спроби були і зарубіжної церкви приходи зробити і так далі. Так само дуже утискається російських католиків на території Російської Федерації і так далі. Там відбуваються дуже-дуже складні процеси. Наскільки, з огляду на те, що запитав наш глядач, наскільки наша відповідь має або може бути симетричною? Тобто, за логікою, ну як люди між собою спілкуються? Руки сьогодні мені хтось не подасть, я ж завтра йому точно не подам. Тобто, якщо там таке відбувається меджліс, храм, український культурний центр, бібліотека, тобто, бачите, як цікаво, це якраз ваша сфера, б'ють на гуманітарний аспект, тобто, де культура, де література, де віра, от таке намагаються повністю зруйнувати і знищити. От якось сюди йде. А хтось порівнює політику з шахами. От кажуть, от ви не граєте в шахи? Я думаю, що телеглядачі грають дехто. Там і відомий принцип. Якщо ви повторюєте ходи противника, то ви програєте. Іншими словами, нам треба не лоб в лоб, шукати лоб в лоб такого якогось там зеркальних відповідей і так далі. Нам треба бути мудрішими і шукати свої відповіді на ці проблеми. Знайти відповідь на утиски православних на території Російської Федерації, це, звичайно, то, що перше приходить в голову. Це мова йде не про зеркальну відповідь в Україні, а, звичайно, робота з міжнародними організаціями. В першу чергу, не випадково, пан Єленський вже говорив про комплекс утисків щодо релігійних організацій. Росія грубо порушила цілий пакет міжнародних документів. Я не буду переобтяжувати глядачів їх переліком, але саме зараз важливо це чому? Тому що Росія через свій вплив зараз починає заводить розмову там через своїх групи впливу про те, щоб відновити членство Росії, наприклад, у Раді Європи. А релігійні свободи – це одні з головних свобод, які визнаються Радою Європи, які вона покликана захищати. І всі ситуації, значить, звичайно, що треба апелювати в першу чергу до міжнародних організацій, до міжнародно-правових зобов'язань Росії. Це 100%. Тепер, що стосується ситуації в нас. Давайте все-таки подумаємо про найголовніше. От мені здається, що найголовніше наша зброя у протистоянні російської агресії – це наша єдність. Це наша єдність. І коли ми думаємо про будь-які кроки, які ми готові зробити, для нас, мені здається, найважливіше було б от розуміння, прорахування, як це вплине на єдність нашого суспільства. Поки що ми демонструємо дуже високу єдність нашого суспільства. В тому числі, я хочу сказати, і ми бачимо, що дуже багато громадян України, які ходять до Православної церкви Московського патріархату, вони виконують свій патріотичний обов'язок, і в нас же нема сумнівів, що це люди, які, ну, власне кажучи, я не думаю, що там серед них є багато патріотів України, які не менші, ніж я чи ви. Тут у нас немає щодо цього сумнівів. Інша справа, що дійсно є проблема. Ця проблема у нас взагалі, це трошки вона не стосується там того чи іншого, що робиться з церквами Київського патріархату в Росії. Це проблема наша внутрішня. Вона полягає в наступному. В тому, що в нас діє Українська православна церква, яка канонічно пов'язана з Московським патріархатом. Це всі прекрасно розуміють. Поки був живий її предстоятель, митрополит Володимир, ця церква демонструвала певну дійсно автономію, як це й передбачено її статутом. Зараз дуже багато заяв і дуже багато заяв, які лунають з Москви, вони покликані, значить, продемонструвати, що ця церква є філією російської церкви. Філією РПЦ. Це вже приходить у певне, на мою думку, знов-таки, певне протиріччя із фундаментальними уставними документами, згідно з якими вона діє, як зареєстрована в Україні. Правильно, але церква в нас відділена від держави, і впливати якось на неї... Мова йде от що. Але це, я думаю, що це не відповідає почуттям дуже-дуже-дуже багатьох віруючих, які ходять у ці храми. Ну, як ми і почули. Пане Юрію, зараз у нас час перерватися на невеликий
невеличку рекламу. Після неї ми продовжимо нашу програму. І інші питання, які я заявив перед початком, ми обов'язково продовжимо обговорювати. Будьте з нами, дочекайтесь. Ми продовжуємо нашу передачу «Столиця». Нагадаю, для вас працює ведучий Сергій Дойко, Юрій Рубан, керівник головного департаменту з питань гуманітарної політики адміністрації президента України, є гостем нашої студії 223-09-71. Будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії. І тепер, пане Юрію, після оцих всіх речей, про які ми говорили, а ви в комплексі дійсно змалювали доволі таки глибоку картину і про храм, і про культурний центр, і про бібліотеку, а тут іще і затримання українського журналіста у Москві, зразу у парламенті, ви прекрасно знаєте, актуалізувалося питання перспективи запровадження візового режиму з Російською Федерацією. Давайте спікера послухаємо, що сказав Андрій Парубій на цю тему, і далі продовжимо. Після всіх тих випадків і арешту українського журналіста, і інших виявів агресії Російської Федерації, я запропонував повернутись до цієї ініціативи, яку я наголошую, ще ініціював з групою депутатів півроку тому про введення візового режиму з Російською Федерацією. І я запропонував фракціям парламенту розглянути це питання для того, щоб вони змогли прийняти свої рішення і щоб я бачив готовність парламенту до прийняття такого рішення. Дискусії у фракціях продовжуються. Вчора була надія, що ми зможемо вийти на рішення, але дискусії продовжуються. І я буду переконувати усі політичні фракції в парламенту, щоб ми змогли вийти на позитивне рішення. В цьому випадку краще 7 разів відміряти, як говориться в українській приказці, для того, щоб вийти на тверде, вольове, позитивне рішення українського парламенту. Пане Юрію, а тут в контексті цих всіх речей єдності поки у парламенті, наскільки відомо, немає. Рішення ще дискутується, обговорюється. Питання заробітчан отак постало, як противага, можливо, позитивному рішенню цього питання. Мовляв, а що наші люди і як вони там себе будуть почувати? Хлопчиками для биття буде кожен, в кого буде український паспорт віднині, так мої колеги, журналісти деякі висловлюються з огляду на те, як воно дійсно може бути. От цей аспект, будь ласка, як ви його бачите? Прошу, будь ласка. Давайте тільки по порядку. Значить, введення візового режиму стосується, має смисл, і я думаю, що про це ведуться консультації, якщо мова йде про те, що з території Росії до нас в безвізовому режимі заїжджають громадяни Російської Федерації, які створюють певні загрози для національної безпеки України, і спецслужбам, в силу там певних особливостей їх роботи, вони, я так розумію, це там силові структури, вважають, що в них залишився тільки такий інструмент, як візовий режим, який дозволить зменшити цей потік і, відповідно, знизити загрозу для національної безпеки України. Я так розумію, що це на мій такий дилетантський погляд, от я так розумію, що для того вводяться візові режими. Це, так би мовити, я знов таки, це очевидно йдуть дискусії в парламенті, очевидно силові структури там доповідають ті чи інші міркування про свої можливості, про те, якими каналами в Україну проникають, наприклад, ті загрози, про які ми знаємо. Ми знаємо, що там відбувається і вербування, очевидно, українських громадян і так далі. Тобто ми про це теж чули, і це ж, я думаю, що повну картину мають тільки, власне, в українських спецслужбах, це закрита інформація. Я сподіваюся, що депутати її розглянуть і приймуть правильне рішення. Інша справа, що коли ви говорите про заробітчан, правильно, то очевидно... Тому що силовий оцей аспект – це така справа. Консульські відділення, які, очевидно, мають бути і в Україні, і в Росії, і очевидно, їх має бути більше. Це сфера... уряду, Міністерства закордонних справ, а от гуманітарний, отут якраз ваша думка цікава. Тут ви говорите про друге питання. Так. Тому що були відповідні заяви російської сторони, і вони говорять про наступне. Про те, що у відповідь на введення візового режиму в Україні з Російської Федерації буде зеркальна відповідь Росії. Введення відповідно візового режиму для громадян України, які будуть відвідувати Російську Федерацію. Тут знов таки, для того, щоб, так як ми з вами говорили про шахи,
Для того, давайте будемо прораховувати подальші ходи. Я так розумію, що зараз цим і займається Верховна Рада. Я так розумію, що значить, для того, щоб треба зрозуміти наступні речі. Треба зрозуміти, що це за ринок праці для українських заробітчан, то, що ми називаємо умовно заробітчани, що це за ринок праці в Російській Федерації. Наскільки він великий, з чого він складається? Іншими словами, треба зрозуміти, чи дійсно він такий є величезний, як нам говорять, що там говорять. Ви прекрасно розумієте і знаєте. Я не прекрасно розумію. Чесне слово, не прекрасно. Якщо це, ну, я не знаю, я хотів би зрозуміти. Мільйон, да. Називається 4 мільйони. Називається і 4, і 5. Так само, як вам російське телебачення, вам скаже, що там 5 мільйонів жителів Донбасу виїхало в Росію і так далі, і так далі. Ну, я пропоную всерйоз, давайте, як би вам сказати, то, що там говорять, да, панове, давайте все-таки, це і є складність безвізового режиму, бо в умовах віз, то можна зрозуміти, скільки віз видано одною стороною, скільки другою. Ми знаємо, скільки видається шенгенських віз, наприклад, у нас це якраз легше. А от то, що стосується цього напрямку, це трошки складніше. Пане Ілю, у нас з'явився глядач, давайте послухаємо, далі продовжимо. Прошу, будь ласка. Доброго вечора. Доброго вечора. Було повідомлення про звернення України на державному рівні до Константинополя стосовно канонізації Української православної церкви Київського патріархата. Який стан справ з цим питанням? Дуже вам дякую. Дякуємо, прошу. Дякую за питання. Хочу нагадати одну базову річ, яку в нас часом в тому. Може, забувають, що князь Володимир приймав хрещення від Константинополя. Тобто материнською церквою для українського православ'я є для всіх його гілок, там того, що як історичні долі розпорядилися, но материнською церквою є Константинопольська. Це про це говорить і сам Константинопольський патріархат, і власне в Україні після здобуття незалежності з'явилась потужна, і вона і зараз потужна, так би мовити, бажання українських православних про те, щоб, ну, якщо хочете добитися своєї єдності, тому що є якесь відчуття незавершеності нашого релігійного життя. Тим більше, що я так поганий богослов, но Спаситель вже говорив про єдність. Спаситель вже учив нас про те, що церква – це єдине тіло Христове. Так, і будь-які розділення церква засуджує. І очевидно, що є бажання єдності всередині православної громади. Воно достатньо потужне. Воно ніколи, власне, не припинялося з моменту проголошення незалежності України. В силу там різних історичних причин, про які я не буду читати лекцію, у нас утворилося декілька церков. Вони, звичайно, ведеться діалог якийсь між церквами, і держава, відповідаючи на настрої суспільства, відповідаючи на ці настрої, це невеликий секрет, держава в різних формах, це в часи, от, власне кажучи, починавши від президента Ющенка, згадайте, тоді був візит Вселенського патріарха до України, все, веде діалог, в всякому разі, під час державних візитів, президент завжди піднімає питання з православними ієрархами, і це було під час візиту в Туреччину, і зараз під час візиту в Єрусалим, з Єрусалим патріархом, про підтримку оцієї єдності з тим, щоб в результаті постала єдина українська помісна соборна церква. Так, так. Патріарх виніс це питання на розгляд комісії всередині Вселенської патріархії, там її очолив архієпіскоп Пергамський Іоанн. Це питання буде розглядатися, очевидно, що набирається аргументація, набираються ті аргументи, набираються позиції, які, на думку дуже багатьох українських віруючих і, на мою думку особисто, якщо так мене запитати, які дозволять усунути ту історичну несправедливість, яка була скоєна колись у далекому, тепер уже 1500, там, якомусь там 90 чи 86-му році, коли в силу певних причин, в тому числі називалися і такі нехороші слова в церковному лексиконі, як симонія і так далі, так би мовити, Київська митрополія була віддана в підпорядкування Московському патріарху.
Чому, як це відбулося і так далі? Що то була за згода Константинополя і так далі? Вона потім була через декілька років. От вам, я думаю, що такі фахівці, от як ви запросіть так, того ж пана Єленського, він вам розкаже всю цю історію, хронологію цього питання. Но знову таки, це абсолютно не міняє того історичного факту, що скільки це, значить, якщо що порядка 7 віків українське православ'я було у лоні Константинопольського патріархату, і тільки останні, оскільки там 200 чи 300 років, воно було в лоні, так би мовити, підпорядковане Московській патріархії з усіма наслідками, через що, до речі, у нас і постали оці всі різні розділення і так далі. Тому держава і президент, я думаю, як глава держави, підтримує, звичайно, той рух до єдності, те, що ми починали відповідь на минуле питання. Так. Я думаю, що найголовніше в політиці президента – це єдність країни. І в цій єдності, звичайно, єдність церковна має велике значення. Угу. Це всій гуманітарній сфері. Релігія для мільйонів українців є вагомою частиною їхнього життя. І, звичайно, оце бажання церковної єдності, бажання зрозуміти, чому, власне кажучи, от поруч так само патріотичні люди, українці, моляться, що розділяє, і чи не можна це розділення усунути і створити єдиний, так би мовити, церковний простір в Україні. Як зробити так, щоб на цей церковний простір менше впливали, відверто будемо казати, менше впливали в скажімо, ідеологія руського міра, яка краще, є прикриттям агресії. Нічого такого не впливало. Звичайно, ви пам'ятаєте, мову, да, експлуатували це питання, національний брали фактор, мовляв, тут в Україні неоднозначно ставляться до представників етнічних там груп, да, різних, а тут уже церква пішла. Тобто Звичайно. Це на такі найболю, це я не знаю, я не фахівець цих сфер, але я точно відчуваю десь фібрами, да, що це найболючіші отакі от точки. Тут треба дуже-дуже до цього ставитися. Росія, бачите, що відбулося? Каталізатором цього стала сама російська православна церква. Її ідеологія руського міра в ісполненні господина Кирила, вона, власне кажучи, стала ідеологією цієї агресії. На це робить вигляд, що цього немає, ніхто не може. Це, власне, під прикриттям цього руського міра відбувається агресія на сході України, анексія Криму і так далі. Тобто, грубе порушення територіальної цілісності суверенітету України. Так. Очевидно, що має бути знайдена на це відповідь, в тому числі і в церковній сфері. Логично, тому що робить вигляд, що нинішня от політика РПЦ, це та сама, що політика, наприклад, патріарха Алексія, в часи, там, наприклад, патріарха Алексія і митрополита Володимира, це абсолютно неправильно. Я хочу вам нагадати, що, як це нам не прикро, но хочу сказати, що в тій же Гавані, коли була зустріч Папи Римського з патріархом Кирилом, то хочу нагадати, що там впливового діяча Української православної церкви взагалі представили як одного з керівників нашої церкви на Україні. Це, хочу відразу підкреслити, що це створює певну напругу в моєму уявленні з тими так. документами, з якими ця, власне кажучи, церква зареєстрована в Україні. Пане Юрію, у нас менше часу, є глядач, мені підказують. Прошу, будь ласка. Да, вітаю. У мене буде одне питання щодо візового режиму, але спочатку коментар, оскільки ви зачепили дуже болючу тему релігії. Так. Справа в тому, що я зрозумів одне, що дуже часто у нас, на жаль, і Парубій показав приклад, голова Верховної Ради втручається в внутрішні справи церкви, і Верховна Рада звернула більшість, щоб і президент, і ви зараз, і от вчора шановний Тарас Чорновіл взагалі в кінці програми, я не зміг дозвонитися, сказав, що 10% священиків Української православної церкви, до речі, без московського, тому що вони так зареєстровані і віруючі. Шановний, ви так ближче до запитання, прошу, так, давай. Питання, бо ви питання. Так можете, я так теж можу годину тут розмірковувати. Давайте так ближче до суті, скажімо. Ми так, з вами погоджуємося, але ближче до суті, так. Суть, чи не здається вам, що по ділах потрібно судити, хто є хто? І вони організовують багатотисячні хресний хід Володимира, підтримують нашу
історію підтримують. Зараз кінофестиваль «Покров» організовують. Так вони щось роблять. І тому порівнюєте, що одні роблять, що другі. Це перше. А питання щодо візового режиму. Так. Ви розумієте, оці спецслужби і Міністерство оборони, ви кажете, що вони десь рекомендують депутатам, щоб вони прийняли такий закон. Але ви не забувайте, що у десятки разів більше українців їде в Росію, тому що якщо Росія введе, то вони ці гроші, ну там, образно кажучи, $40 чи 50, вони потратять на військовий свій бюджет і будуть тим, за допомогою тих грошей вбивати наших українців на Донбасі. Зрозуміли, суть зрозуміли, дякуємо. Прошу, будь ласка. Ну, перше питання. Ще і ще. Найменше, я не думаю, що державна політика повинна бути спрямована на заборону чи на образу почуттів віруючих, які ходять, наприклад, в ту чи іншу церкву. Не про це ми говоримо. І то, що, якщо ви кажете, що судити по ділам, я розумію, що церкви там щось роблять і так далі, але якщо по ділам, то, знов-таки, це всього-навсього моя думка, але, на мій погляд, якщо про вчинки, особливо про символічні вчинки, то ну, мене, наприклад, трохи дряпнуло, коли предстоятель якоїсь церкви не встає на засіданні Верховної Ради, коли мова йде для того, щоб вшанувати пам'ять загиблих тих, хто захищали Україну. Мене це дряпає. Тому, якщо по вчинки, то, що ви кажете, по ділам, давайте судити по ділам. Це важливо. Другий пункт, давайте от про що говорити. Якщо мова йде про то, що говорили про, знов-таки, проведення візового режиму Російської Федерації. Ну, і про знаєте, те, що там пішла така мулька, мовляв, масово будуть тоді наші заробітчани, як ми. Знов і знову. Паспорти російські там отримували. Я так розумію, є складне питання. Ну, так, знов-таки, не просте, панове. Звичайно. Я думаю, що якщо хтось хоче отримати російський паспорт, то він його отримує, правда? То він його отримає. І розмова про те, що торгуватися зі своєю батьківщиною на тему, що якщо ти ведеш там, наприклад, візу з країною-агресором, а я після цього прийму громадянство цієї країни-агресора, мене щось дряпає така розмова. Ні, ну, вибачте, а до чого тут віза дає громадянство? Тобто, я теж би людина, так сказав. Ви праві, да. Хоче ухвалити для себе таке рішення, то їдь тоді. Це... З іншого боку, і деякі депутати, от я вам скажу, в нас дуже мало часу, маємо чітко закінчити, да, тому що там буде інтерв'ю київського міського голови. Депутати висловлюються, мовляв, якщо ви вирішили, да, хапаєте свої речі, їдьте туди, словами. Ну якось, знаєте, тому можете думаю, взагалі з речами ні, і не повертаєтесь. І шановний слухач. Дуже якось так, правда? Да. Пане Сергій, шановний слухач, я думаю, що тому це рішення, очевидно, воно обговорюється. Так. Звичайно, перша і спонтанна реакція, то, що, власне, арешт, ви кажете, арешт журналіста, по явно надуманим звинуваченням, по всі ці речі, вони, звичайно, спонукають до таких, можливо, якихось більш емоційних заяв. Політики теж люди. Я думаю, що зараз відбувається, ну, те, що називається збір інформації, лічба, дискусія. Я думаю, що не йде мова про те, що це рішення буде прийнято без прорахування наслідків і, відповідно, реакції вже на самі наслідки. От ви знаєте, як в шаховій партії. Я думаю, що ведуться зараз якісь консультації, і я думаю, що давайте подивимося. Найголовніше для нас, мені здається, в нашій ситуації, не приймати рішень непрорахованих. Це те, до чого нас весь час штовхає Росія різного роду провокаціями. Тобто нас, власне кажучи, затримання цього журналіста – це ж теж провокація. Ну, ми з вами прекрасно розуміємо, що це провокація, яка спрямована на те, щоб якось, ну, якщо хочете, ну, підірвати внутрішню, той мінімум внутрішньої стабільності, який нами досягнений за ці два роки. Я думаю, що, хай Бог простить, но і загибель журналіста Шеремета, і оці всі, це все ланки зусиль тих сил, які хочуть розхитати ситуацію всередині України. Пане Юрію, дякую за участь в нашій передачі, дякую за активність всім нашим глядачам. Я нагадаю, Юрій Рубан, керівник головного департаменту з питань гуманітарної політики адміністрації президента України, був нашим гостем. Зараз інтерв'ю київського міського голови Віталія Кличка. Далі ретрансляція ток-шоу Савіка Шустера «Шустер Лайф». Дякую вам за увагу і активність. І ми з вами вже зустрінемося завтра. Щастинам усім!